Автори цих творів – вихованці гуртків та учнівська молодь Хмельниччини. Незважаючи на вік митців, їхні роботи вирізняє зрілість мислення. Діти акцентують на подіях, якими країна живе сьогодні, а ще звертаються до своєї історії. Вишивки, витинанки, вироби з дерева, ляльки – роботи виконані у класично-українському стилі, але водночас осучаснені. І саме у цьому оригінальність експозиції. Виставка цікава ще й тим, що діти створили чимало ляльок-мотанок і оберегів. Так маленькі умільці підсвідомо намагаються оберігати Україну від лиха. Вважають їхні дорослі наставники. Зріс такий патріотичний дух, національна свідомість. І діти в своїх роботах вони відображують саме настрій суспільства, настрій своїх батьків, саме ту ситуацію, яку вони зараз переживають.